Прийшов час уборки нашого Reliant Pinsirlis'а. Він у нас молодець. По 3 гронки витягнув, по 2 грони, по 3, такі грам по 400. Сахар міряли на телефоні, звісно, не побачиш. 22 в середньому. От. Неукривний, безсім'янний виноград, хороший для дому, виноград то, що треба. Будемо з нього пробувати зробити вино біле. Не вийде біле, буде розове. Отакі грони, грам по 400. От. Менші, ну це сама більша грам 400. Поки що, то він ще молодий у нас. Будемо робити вино. Перед тим, як отжати сок, треба розім'яти ягоду. Є у нас така приспособа. Зараз ми будемо відбивати гребні. Так, гребні відбилось. Подрібнюєм ягоду і швидко треба віджимати. Неудобно самому, звісно. Помощників моїх нема, порозбігалось. Прийдеться самому. Сок треба жать швидко для того, щоб він не успів окраситися. Розовий цвіт. Нам вино нужно не розове, нам треба біле вино. Сок, який треба, получився білий, не розовий. Зараз ми його вилємо в ці банки. А мізгу в цю бочку. Мізга піде на чачу. Це буде вино біле. Получилось у нас сока літрів 13. На круг. Сахаристість сока вийшла 20 брікс. Що можна сказати? Можна сказати, що сладкий просто сок, ароматики мало. Оце, ну, я думаю, що туди треба додати. У нас є Frontignac Gris. Видавимо з нього сік і додавимо в це вино, щоб було вино ароматніше і не було плоским, тому що ну, чисто сахар, мало ароматики тут в Reliant Pinsirlis. Хоча виноград сам по собі дуже вкусний. Куда ти лізеш? Окей. Тут для тебе нема нічого хорошого. Собрали Frontignac Gris, зрізали. Ну, з пів відра. Зараз переб'ємо його своїм апаратом. Підіб'ємо грибну. Знищимо ягоду і будемо отжимать сок. Кицька. Кицька злякалася. А шкурки Frontignac Gris получаються фіолетові. Ось такі. Виноград сам такий грязно. Коротше, сірий. А кожиця вон така фіолетова. Тобто мацерацію, якщо робити на Frontignac Gris, то буде, він буде вино розове.
А нам не надо розовый, нам надо белый. Значит, будем без мацерации. Фронтиняк гри, сок розовый, мякоть слизиста. Сока мало, разбивается дуже трудно. Приходится измельчителем больше работать. Вот. Изначально сок розовый бежит. Не знаю, может будет обещанный вкус там персика, тропичных фруктов в вине. Ну, так бы я выбрал бы другой виноград для вина. Ну, попробуем. Забродил наш Риланд Пенсидлис 13 литров. Добавим в него Фронтиняк Гри. Повысим сахаристость Риланд Пенсидлис, в него 20 сахара брикс. А тут 24 Фронтиняк Гри. Ну и ароматика, может, получше будет. Чуть-чуть, бо там сока небагато. Вот, зробим все вместе белое вино. Может, будет чуть-чуть с розовинкой. Ну, может, оно и к лучшему. Чуть-чуть с розовинкой. Попробуем. Добили банку до повного. Риланд Пенсидлис, Фронтиняк Гри. Ну, пришлось и бьянку сюда добавить. В общем, брожение пошло на повну. Наша ручка показывает нам пламенный физкульт. Привет. Вот. Будем ждать, пока закончится бродение. Будем осветлять, пробовать. Может, трошки потом сахару добавим, чтобы было трошки солоденько в конце. Будем экспериментировать.